Тільки хотів сказати, що забираю собі два квиточки на Space of Variations, або... А ні, ні, ні. Є на дзвіночок. Доброго ранку тобі, вінничанин меломан. Добрий ранок. Чи меломанка. Добрий ранок, ви в ефірі. Добрий ранок. Добрий ранок, як вас звати? Давайте познайомимось. Представтесь, будь ласка. Аліна, так? Аліна, ви нас гарно чуєте? Все окей? Да. Давайте динамічніше спілкуватися. Отож, є в нас два варіанти розіграшу. Це на сьогоднішній вечір до арт-пабу Beer & Blues на концерт колективу Boogie Паровоз. Це триб'ют гурту Чижі Компанія. Або на рокешний, мега-рокешний концерт від найкращої метал-команди України Space of Variations. Ви більше яку музику полюбляєте? Таку важкеньку? Давайте так, я зараз сам визначу. Ви знаєте, що таке Cycle Pit або Slam? Аліна, знаєте, що таке Cycle Pit? Slam. І Slam знаєте? Що таке Slam? Музика. Віршована. Ні. Все ж таки, він хоче забрати собі ці квиточки. Я так. Аліна, ми з вами розіграємо сертифікат все ж таки на концерт Boogie Паровоз на сьогоднішній вечір на дві персони. Давайте поговоримо про Чорну п'ятницю. Наскільки вона актуальна для вас? І чи бігаєте ви економити гроші чи не економити в плані розпродажів? Звісно, економлю, як всі люди. А Чорна п'ятниця, наскільки вона гаряча для вас? Сьогодні будете бігати по магазинам, шопитись, чи робили це попередні роки? Так, я сьогодні буду бігати, вибирати телевізор. Угу. Ну, то у вас сьогодні вже бонус є. То може, ну, без квиточка. Ні, у нас все по-чесному. Всі, хто дотелефонувався, можуть отримати квитки. Ти бачиш, якщо ви любите економити, то ця пропозиція точно для вас. Пані Аліно, як настрій у вас там? Бо щось ви якась невірка. Ви прокинулись взагалі? Чи ви так, чи там лежите у ліжечку і там? Прокинулась просто так чути слабенько, то я прислухаюся. Я буду говорити гучніше. Ось так краще нас чутно, чи ні? Давайте швиденько, гучно також передавайте усій Вінниці привіт. Всім бадьорого завершення робочого тижня. Угу. Пані Аліно, окей, ми вам дуже дякуємо за дзвіночок. У нас щось з комунікацією зараз не вдалося. Залишайтеся на лінії. Сьогодні вам чудово провести вечір в арт-пабі Beer & Blues на концерті Boogie Паровозу, триб'юту гурту Чиж і компанії.